Говорить Харків, 15 година 40 хвилин. Обласне радіо запрошує послухати новини Харківщини. В студії ведуча Оксана Білецька. Доброго дня. Вимога прозорості процесу зміни влади, зокрема призначення голів обласних державних адміністрацій, стала основним питанням на традиційному недільному народному віче, що відбулося у Харкові на Майдані Свободи. За словами координатора Харківського Євромайдану Володимира Честіліна, тема зібрання була підказана чутками про заміну голови Харківської обласної державної адміністрації Ігоря Балути на нинішнього заступника голови адміністрації президента харків'янина Ігоря Райніна. Такі рішення, на думку учасників зібрання, треба обговорювати із громадськістю, народними депутатами і представниками бізнес-еліт. Віче вимагало прозорості самого процесу, наголосив Володимир Чистілін. У Богодухові продовжують будувати комплекс із управління комунальними відходами. Для цього з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища було виділено 20 мільйонів гривень. Як зазначають у департаменті екології та природних ресурсів Харківської облдержадміністрації, комплекс працюватиме за унікальною технологією сортування та подальшої переробки твердих побутових відходів із застосуванням методу біоремедіації. Введення об'єкта в експлуатацію заплановано у 2015 році.